Ефір телеканалу АТR триває. Я Альвіна Сідбулаєва. Найближчу годину про все, що стосується окупованого Криму та материкової частини України. Говоритимо наживо. Робить АТR гучніше. Нам є про що розповісти. Зеленський пожартував з Трампом на брифінгу. Чи сміявся Дональд? Скандал із телефонним дзвінком Зеленському. А популярність України зросла. Нацрада не подовжила ліцензії групі каналів «112 Україна». Хто натомість мовитиме? Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТR. Наші гості Соломія Бобровська, народний депутат фракції «Голос». Вітаю вас. І Дмитро Чкалкін, дипломат. Вітаю вас. І під час зустрічі президентів Зеленського та Трампа обговорювалися не тільки важливі питання. Лідери країн також встигли обмінятися кількома жартами. Дивимося, як це було. У нас все добре в усіх аспектах. Я сподіваюся, що у вашій країні все налагодиться. Ми все, що зможемо, зробимо. Дякую, пане президенте. Мені дуже приємно бути тут. Краще зустрітись перед телекамерами, ніж спілкуватись телефоном. Я хочу подякувати вам за ваше запрошення до Вашингтону. Але, перепрошую, ви забули мені назвати дату. Як вам такі жарти президента України, як це перший візит до Америки, до Штатів? Ну, ви знаєте, сьогодні вся світова преса обговорює цей вчорашній ефір, і всі нагадують, що в нас президент-комік, тому він хотів виправдати, можливо, своє реноме, багато жартував. Наскільки це вдало, тобто так нав'язливо вимагати від свого візаві призначити дату візиту, це насправді не камільфо. Соломія, як ви гадаєте, наскільки це... Насправді це дуже така дипломатична кухня. Я думаю, що пане Дмитро є точно набагато більше, що сказати щодо поведінки і особливо фраз, які кидалися в одну в іншу сторону. Але мені дуже хотілося, щоб ми обговорювали насправді навіть не сам Зміст ми то будемо говорити, але поведінка все ж таки хотілося почути вашу думку. Дуже впевнена, або навіть сказала більше ніж впевнена. На початку розмови так, але потім, коли камера наїжджала на Зеленського в той час, коли Трамп порадив йому вирішити проблему з Путіним, в нього було обличчя абсолютно вираз неконтрольований. І сьогодні про це теж писали. І про це ми сьогодні будемо говорити. Але насправді хотіла відмітити, що мені б хотілося, щоб ми... Це нормально має місце обговорення, як себе вів, фрази і так далі наш президент в першу чергу. Але ще й важливо інша сторона медалі, коли коміки, зокрема комік американський, обговорював зовсім навіть не сатиричному тоні, а на такому принизливому. То я би не хотіла, щоб ані наш президент, прізвище, яке б його не було, ані наша держава не була згадана в жодному з таких контекстів. Так. І поговоримо щодо змісту зустрічі. Ось що говорили про Крим під час зустрічі Зеленський та Трамп. Давайте послухаємо. Моїм пріоритетом на посаді президента є завершення війни на Донбасі та повернення українських територій. Це Крим, Луганськ, Донецьк. Хочу вам нагадати, що Крим ви втратили за попередньої адміністрації, а не адміністрації Трампа. У вас є можливість нам допомогти. Це сталося при адміністрації Обами. Із ситуацією, пов'язаною з окупацією Криму, тоді дуже погано розібралися. Ось поспілкувалися президенти. Як гадаєте, чи зможе Дональд Трамп допомогти повернути окупований Крим до складу країни? Моя б відповідь політично звучала б наступним. Чи зможемо ми самі собі дати раду з тим, на які шляхи і на які умови ми згодні на повернення східної частини, не кажу до слова Донбас, я вважаю, що маємо викреслювати з дискусії, тому що це Донецька-Луганська область, і Криму, зокрема. Тому тут перша справа до нас, яким чином ми самі готові рятувати свою землю, на які компроміси і умови готові йти. А далі звертатися до всього світу. І насправді тут дуже правильно наш президент сказав і неодноразово озвучував це, зокрема, іншим журналістам, про те, що ми не хочемо просити, ми говоримо про підтримку. А тому таке формулювання, мабуть, це тішило, мабуть, своє самолюбство, чи наше самолюбство, було б, звичайно, приємніше. Тому
очевидно, що ми чекаємо їхню активнішу позицію. І можна скільки завгодно згадувати Будапештський меморандум, від якого багато хто відхрестився. Але би хотілося, звісно, щоб активізація відбувалася в цьому напрямку. Дмитро, як ви гадаєте, який буде результат і що ми отримуємо щодо Криму? Ну, просто впродовж одного дня декілька разів Зеленський сам собі суперечив, тому що то він казав, що нам не треба ніяка допомога, потім казав, що ми розраховуємо допомогу, потім казав, що нам Європа не допомагає, а Сполучені Штати нам допоможуть. Тобто він насправді під час телефонної розмови дуже сильно образив своїх західних партнерів, європейських партнерів, коли підтвердив думку Трампа, що вони нічого не роблять для України, для допомоги Україні, хоча сьогодні вже була заява європейських інституцій про те, що насправді фінансова допомога... Німеччина взагалі виступила. Ну і декілька вже було заяв про те, що фінансова допомога європейських держав набагато вагоміша, ніж американська, по-перше. А по-друге, головне, що відкрили ринок європейський для українських товарів, і сьогодні обсяги і торгівлі з європейськими державами на порядок більше, ніж з Сполученими Штатами. А це є насправді вагомий внесок в українську економіку і внесок в економічне зростання нашої держави. Говорячи про Крим, як гадаєте, чи є план у Зеленського повернути Крим до складу України? Чи цей план деокупації, про що говорять люди? Ну, взагалі приємно, що Зеленський згадав нарешті Крим, тому що за останні місяці він практично цю тему не піднімав. І в нього головним чином була конфлікт, як він казав, конфлікт на Донбасі. Публічно він перше сказав, що Росія агресор. Так. Вчора під час виступу на Генеральній асамблеї він нарешті спромігся вимовити це слово, що у нас військовий конфлікт з Росією, що Росія агресор, хоча до цього він уникав такої згадки. І приємно хоча б, що він тут під час розмови з Трампом все ж таки це слово вимовив, тому що він уникав. А ось Трамп сподівається, що на зустріч Зеленського і Путіна, вважає, зможуть владнати проблеми. Я справді вірю, що Росія, тому що я дійсно вірю, що президент Путін хотів би щось із цим зробити, що ви зустрінетеся з президентом Путіним і вирішите вашу проблему. Це буде величезне досягнення. Ви бачили обличчя Зеленського, така реакція на Трампа. Соломія, як гадаєте, чи буде ця зустріч, коли ймовірності, що ми отримуємо? Ну, по-перше, я не хочу гадати на кавовій гущі, коли, як і щодо чого. Я так розумію, що росіяни в тому числі виставляють свої умови. Коли ми згадуємо про минулотижневі історії про відведення військ важкого озброєння, скажімо так, і далі ще 2 пунктів, крім мосту на станції Луганській, коли Росія сказала про те, що дата є не визначена. Тому мені здається, що моя інтуїтивна припущення, скажімо так, воно говорить про те, що буде десь гальмування, не буде такого швидкого темпу ритму в цих зустрічах, і там вже цього місяця, вже кінець тижня, вже от-от, а ми вже маємо вже кінець вересня, а ще от-от, тому я би з такими речами не спішила і не гралася. Я розумію, що пану Зеленському треба десь показувати швидкі успіхи і так далі, давайте вже обмежимося парламентом, тому що ті речі, вони дуже сенситивні і болючі. Окрім того, вертаючись до вашої питання щодо Криму, мені дуже хотілося, щоб насправді і Україна в першу чергу сама запропонувала, на яких платформах, площадках питання Криму мало би підніматися. Хто нарешті туди в Крим може поїхати хоча б для розуміння дотримання прав людини і так далі. Ми ж розуміємо, що, зокрема, і ОБСЄ не мало туди доступу. І насправді питання, чи хотіли, чи ми порушили це питання, моніторингу і так далі, і так далі. Тому давайте не чекати, коли хтось нам щось запропонує, а швидше б самі говорили і шукали би можливості партнерів, не знаю, від тих, хто до нас через Чорне море, закінчуючи заокеанськими партнерами, які би могли би шукати оцю якусь маленьку ниточку, тому що я вже ту ниточку і бачила, коли ваші колеги-журналісти задавали наш президент Білорусі, Республіки Білорусь, питання щодо Криму, і ми почули таку, десь болючу для нас відповідь. Хотілося, щоб ми піднімали цю дискусію самі, а не чекали когось іншого. А ось що Володимир Зеленський поспілкувався з міністром зовнішніх справ Росії Сергієм Лавровим. Ось що розповів наш президент про цю розмову. Пан Лавров підійшов до мене
сказав, що я хочу познайомитись і хочу вам сказати, що ми дуже хочемо, щоб закінчилась війна на Донбасі, і привітав з обміном мене. Тобто була дуже коротка ця розмова. Ми в черзі стояли, він стояв, ну, тут ми були попереду, скажімо так. Да, я сказав так, будь ласка, наша сторона, ми робимо все, це наша країна, це наша земля. Ви готові? Якщо ви готові, ну добре, давайте закінчимо війну. Віддамо нам наші території, обміняємо людей. Я сказав, я хочу припинити війну на Донбасі. Я хочу зупинити вбивство наших людей, наших військових, наших громадян. Очільник МЗС Росії Лавров в інтерв'ю «Комерсанту» відповів, коли відбудеться зустріч у нормандському форматі. Треба віддати належне президенту Володимиру Зеленському. Як я розумію, він зіграв вирішальну роль в тому, що обмін відбувся. Насправді, це трохи оздоровило відносини між Москвою та Києвом. Чи очікуєте ви, що цього року відбудеться саміт у нормандському форматі? Не виключаю, але це залежить не від нас. Я читав заяви міністра закордонних справ України Вадима Пристайко про те, що необхідно підписати формулу Штайнмаєра. Він, щоправда, став робити застереження. Якщо це знову гри в перегляд того, що було вже вирішено, то це не допоможе процесу. Ось ми побачили, що Зеленський з Путіним ще не поспілкувався, а ось очільник МЗС Росії вже поспілкувався. Як гадаєте, які будуть подальші дії, які Ну, я гадаю, що напередодні ще побачимо? президентської кампанії на питання керівника «Ехо Москви» Венедіктова, хто наш кандидат на українських виборах, Путін відповів тоді на закритій зустрічі, да наш кандидат – хаос. Тому ніяких поступок, ніяких кроків на зустріч Україні очікувати від Путіна, я вважаю, недоцільно. Да? Це лицемірство з боку Лаврова, що вони хочуть припинити. Навпаки, вони щодня продовжують постачати озброєння, нові там ешелони з снарядами. Кожен день є поранених. Кожен день поранені. Тобто це традиційно нам російське лицемірство в зовнішній політиці. Тому єдиний вагомий чинник, який міг змусити Росію піти на якісь поступки, це були санкції, які запровадили європейські країни. А сьогодні вони, я думаю, дивлячись на позицію України, якщо Україна сама йде на поступки, то європейські країни теж не будуть, можливо, займати таку рішучу позицію відносно Путіна і російської взагалі держави. Тому я, на жаль, вбачаю послаблення українських позицій на цьому напрямку, і, можливо, відміну якихось санкцій, що, зрештою, зменшує тиск на Росію. Але ми, коли чули Трампа, він взагалі рекомендував, скажімо так, Зеленському. Чому ви вважаєте, чому він не може рекомендувати саме Путіну такий же ход, як і Зеленським? Ні, він, напевно, риторику цю буде підтримувати, буде рекомендувати, і він захоплюється там. Але Путіну він не може так сказати. Чому не може? Ми не чули таке. Це знову ж таки риторика. Сказати-то він може, але тут потрібні рішучі дії. Якщо зараз будуть послаблені санкції по відношенню до Росії стосовно Донбасу, то про Крим взагалі мова не йде сьогодні. Також Лавров і сказав щодо формули Штайнмаєра. Так, як вважаєте, чи ми побачимо так звану формулу і чи відчуємо її? Якщо так, які будуть наслідки? Перше, мене дуже не усміхає, але з таким злістю я дивлюсь на ці речі, коли Лавров говорить про оздоровлення стосунків. Що оздоровлювати? Це умовне, вибачте, неживе тіло, яке не може знайти вихід, куди ж ми його на яку сторону перетягнемо. І російська зовнішня політика – це шулерство світового рівня. Тобто це от кручу-вірчу, але ми навіть не встигаємо дати за руками. І знаєте, по-моєму, це слова Горбуліна, теж це мед на вістрі кінжалу. А ми оце тішимося цим маленьким, а не бачимо весь айсберг під низом. Тому я б в таких речах була б не то, що там акуратно в судженнях чи припущеннях і так далі, знову вертаюсь до своєї тези.
зрозуміти, що ми хочемо. Формула Штайнмайєра, що таке формула? Покажіть її на пальцях. Що таке? Інакше в всіх різних 25 історіях інтерпретацій, починаючи від російських ЗМІ, Лаврова, це людина може взагалі говорити нам що завгодно, закінчуючи нашою українською стороною. Ну, друзі, давайте, може, сядемо, нарешті нам хтось озвучить визначення всіх речей, які закладені в цих мінських домовленостях, або будь-яких інших моментах, які... Щоб оприлюднити, всі побачили, що про що кажуть. Те, що хоча б можна побачити публічно. Та, що це була якась, зокрема, і на стороні української держави дискусія, бо такі речі дуже швидко, інтенсивно робити не можна, люди ж не розуміють. Та, відповідно, розганяється ця наша улюблена зрада, та, там, або якісь інші її формати. І починається всередині хаос, те, що насправді вони хотіли. Вони не заводять, перепрошую, в жах. Ми йдемо вже на мітинги і пікети, тому що ми розуміємо, що на жоден метр ми кордон свій не віддамо. Вони домовляються в іншу історію, східна сторона. Наші говорять взагалі про інші речі. То питання, якою мовою ми спілкуємося між собою. І повертаючись до теми Криму, президент Білорусі Олександра Лукашенка запитали, чи поверне Росія Крим Україні. Давайте подивимось, що він відповів. Крым вернет Россия? Вот знаете, я это не знаю, откровенно говоря, но мне кажется, нет. Мне кажется, нет. Крым, я верю, что вот как говорит президент, это вопрос закрыт, это сегодня и навсегда, это уже говорит аккуратный, спокойный Лавров, все руководство, и это консенсус в российском обществе. Нет такого вопроса, где бы россияне так не поддерживали власть, как по Крыму. Такі слова президента Лукашенка в ефірі телеканалу АТР прокоментував Станіслав Шушкевич, голова Верховної Ради Білорусі 1991-94 років. Давайте послухаємо, що він сказав. Ви ведаєте, від Лукашенка ви ніколи не почуєте ніяких слов, які б не подобалися Путіну. І тому він обов'язаний, інакше він не буде Лукашенком і не буде тут правити. Він обов'язаний хвалити Путіна, але робити вигляд, що він шукає ніяку допомогу. І буде вам тлумачити, що він готовий вам допомогти і там, хоча зробити він нічого конкретно не може. Це придаток путінської політики і, на жаль, він гандлює і Білорусі, і білоруською незалежністю. Ось ми почули і Шушкевича, і Лукашенка. Як вам такі заяви? Абсолютно солідарний з тою Чому позицією. Лукашенка так каже, на вашу думку? Шушкевич вже все розповів. Він абсолютно залежний сьогодні економічно від путінських постачання путінської нафти, тому що практично вся стабільність Білорусі сьогодні базується на дешевій нафті, яку вони перероблюють, яку вони потім перепродають, тобто і на постачанні там російського газу через територію Білорусі. Тому вони абсолютно не є сьогодні самостійною державою і не можна очікувати від них якоїсь незалежної політики. Але з іншої сторони ми почули абсолютно, умовно щиро його відповідь, насправді, що відбувається в російських настроях. Про що думає Путін, сказав власне, бо він ретранслював ті думки, слухайте, забудьте, наразі, навіть не скажу на скільки років, але наразі запийте водою, забудьте, тому що це неможливо. Все, нам ж це боляче чути, нам боляче це говорити, ми ж, для нас це неприйнятні речі, а людина собі сказала, тримайте лист повідомлення. Але з іншого боку, Лукашенка, коли приїжджав в Україну, так і зустрічався з колишнім президентом, взагалі були інші думки. Це така політика президентів? Ні, він же сказав, що, можливо, є його позиція, тоді була висловлена, а зараз він дав відповідь на питання, чи поверне Росія, чи це буде дійсно, умовно кажучи, при сьогоднішньому путінському режимі можливо такий розвиток подій. Тому він дійсно дуже чітко намалював консенсус в російському суспільстві, тому що навіть опозиційні політики, ми пам'ятаємо про відомий вислів того ж Навального, що Крим не бутерброд. Тобто саме завдяки цій спецоперації він зміг Путін не тільки підняти рейтинг свій власний, але і практично роззброїти опозицію. Але думаю, що ще й президент Білорусі, напевне, в скорому часі буде акуратно російською мовою лавірувати, оскільки я так розумію, що йде потеплішення стосунків із Сполученими Штатами, тому десь йому за це теж
може прилетіти, або він реально розуміє загрозу, яка може насуватися і до них, з їхньої сторони, східних сусідів. Тому йому треба думати, що він говорить і як він грає. Якщо він дійсно хоче розіграти шахматку, напевне, трошки більше, ніж частиною стати конфедерації Росії. І поговоримо щодо ЗМІ в Україні. Ось Нацрада з питань телерадіомовлення не продовжила ліцензію групі каналів «112 Україна». Ось як відреагували керівництво телеканалу. Влада злякалася об'єктивної інформації, але ми не боїмось доносити правду до наших глядачів. І ми продовжимо це робити сьогодні, завтра і завжди. Ми залишаємось в ефірі, ми залишаємось в інтернеті. Ми цінуємо довіру наших глядачів і читачів. Ми продовжуємо працювати. Як вам таке рішення Нацради? Щодо 112-го телеканалу, ми вже побачили результати. Ну, всі медведчуковські канали, вони є насправді п'ятою колонною тут в Україні. Тут нема нічого приховувати. І навіть мене свого часу запрошували там більш-менш часто на ефір цього телеканалу, але після того, як я досить різко висловився стосовно Медведчука, заборонили керівництво мене туди запрошувати. Тобто це абсолютно сьогодні знаряддя в руках Путіна, це його ланцнехти, тому я, в принципі, привітаю таке рішення. Нічого подібного до того, що вони висловили, що вони там правду кажуть, що вони виносять якусь правду до слухачів. Це один з найпотужніших сьогодні інструментів цієї самої гібридної війни, яку веде Росія проти України. Тому що воно мені наболіло, я вважаю, що це рішення мало бути набагато раніше зроблене, і не тільки по відношенню до цього каналу, а інших, Ньюзвану, там, і, дай Бог, скоро і ще одного їхнього коліжанського каналу «Зіку», які всі йдуть в одну канву і справді не є опозиційною журналістикою. Це люди, які працюють на Російську Федерацію в прямому і переносному значенні цього слова. Давайте називати вже речі своїми іменами. Це раз. Два. Наша партія ще прийняла рішення ще під час передвиборчої кампанії, зараз дотримуємося, що ми не ходимо на ці телеканали на ефіри, і це нормально і правильно. Зокрема, не даємо іншим інтернет-виданням коментарі, які тут пропагують і займаються пропагандою, знову ж таки, східного сусіда. І ця медійна тусовка історії, так цікаво, забрали вони ж ліцензії фактично 5 регіональних мовників. І, шановні колеги, які розказують нам тут про правду, слухайте, друзі, ви обіцяли, що ви прийдете на регіональні мовники і будете робити там свої якісь автентичні речі регіональні, тому що, наприклад, Одеса не хоче слухати, що відбувається в Києві, умовно, там, чи чути вашу всю передрук, чи там ретрансляцію того, що ви робите в центральних своїх там студіях, так? Ви мали робити свій контент, ви мали забезпечити і дитяче, і кіно, і так далі, і так далі. Ви цього не зробили. Таким чином, нормальна, дуже примітивна навіть схема. Взяти регіональні мовники і транслювати на них свій центральний канал. Шановні, мовте, вас ніхто слова не забирає на супутнику каналі, зв'язку. І дайте спокій. Знову ж таки, це фантастично. На цифровому провайдері Zeonbud, який належить теж людям, які, власне, не зовсім і відстоюють українську позицію, державу і так далі. І слава Богу, що нарешті нас я вже завершую, є законопроект в Верховній Раді про те, що мають бути розкриті і не можуть бути бенефіціари жителями, перше, громадянами не України, і друге, це не мають бути компанії, які зареєстровані в країнах в офшорних зонах. І, до речі, ми зможемо дойти до того, хто ж ці прізвища, хоча б українські, можуть бути Zeonbud, який з 2011 року реально мурижить, стає монополістом, власником всього мовлення цифрового в Україні. І давайте послухаємо позицію Офісу Президента. Вони сказали, що ми за свободу слова, але з дотриманням законодавства. І ось що сказали в Офісі Президента. Офіс Президента України стежить за ситуацією щодо телеканалу «112 Україна». Переконані, що свобода слова є невід'ємною частиною демократичної держави. Водночас усі мовники мають дотримуватись законодавства та умов ліцензії. Незабаром буде оновлено склад Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Сподіваюсь, що це допоможе унормувати ситуацію на телевізійному ринку відповідно до закону і базових принципів демократії.
Ось ми почули реакцію Офісу президента. Як ви вважаєте, новий склад Нацради буде подальшому працювати, аби якось реагувати на ті ЗМІ, які приближені до Медведчука? Це З урахуванням того, що вони були за рішення Верховної Ради призначити на посаду керівника відповідного комітету представника якраз цієї сили Шуфрича, то я думаю, що це теж певною мірою лицемірство, те, що вони сьогодні висловили. Якщо повністю керована Верховна Рада і на цю настільки відповідальну посаду призначають знову ж таки представників п'ятої колони Путіна в Україні, то я уявляю, який зараз буде склад нової Національної Ради. Тому в мене особисто немає ніяких сподівань. А чи склад буде більше лояльний до Зеленського? Я власне хочу сказати про те, що насправді деякі з цих членів будуть закінчити свою каденцію трошки пізніше, не вже, а після Нового року. І пам'ятаємо, так, що 4 людини – це квота президента, 4 – це Верховної Ради. Вони хочуть зробити, там правильна зміна має бути в законодавстві, що попри завершення своєї каденції вони повинні працювати на посаді ВО до моменту призначення. Це означає, що Нацрада фактично не зупиняє свої дії, коли йдуть уже з посади при закінченні терміну. Але це насправді буде величезний для них, не для них тест, а для суспільства тест. І ми побачимо, карти знову всі черговий раз розкриються. Тому що пан Дмитро правильно сказав, попри те, що вирізали повноваження Комітету свободи слова, це не означає, що це не є величезний потужний політичний інструмент, навіть якщо ти сидиш там без функцій. Та? Гаразд, вони інформаційну безпеку забрали під гуманітарний комітет, де Ткаченко є головою. Але тим не менше, Шуфрич береться сьогодні на зброєння, слухання по свободі слова вони будуть влаштовувати. Вони будуть брати це на прапор і шарашити далі всі свої необхідні речі, ще раз, навіть без функціоналу, але для них це величезний прапор, на якому вони будуть їздити вздовж і поперек. Тому ця Нацрада, очевидно, думаю, що буде за щось лояльна, але питання, наскільки вона буде лояльна до проросійських настроїв, і чи насправді, коли стане момент знову про ліцензію іншим телеканалам, зокрема про 112-му і «Зон Буду», показувати, що це буде, яким чином не буде працювати. А ось член Нацради з питань телерадіомовлення Сергій Костінський розповів, чи може телеканал АТР претендувати на ці ліцензії. АТР входить в категорію регіональних мовників. Так чому телеканал АТР має чекати, коли звільниться місце в якомусь мультиплексі, коли ці місця займаються загальнонаціональним телеканалом, який ретранслюється або там через створення спільного продукту транслюється регіональними телеканалами, які не виконують своїх зобов'язань перед суспільством, перед Національною Радою, були взяті під час цих конкурсів. Мають бути чесні конкурси проведені, і всі регіональні телеканали, в тому числі такі, як телеканал АТР, мають брати участь в цьому конкурсі і мовити в цифрі за свою аудиторію. Як ви гадаєте, чи має наш телеканал АТР вещати для всіх, про всіх і особливо про Крим, звичайно? Я з великою шаною ставлюсь до вашого телеканалу, і тому я, напевно, підтримую таку ініціативу. Я за те, щоб ви мали якомога більше аудиторію, тобто я 2 руками за, щоб ви мали можливість проводити своє мовлення на якомога ширшу аудиторію в Україні. Я б сказала, що навіть радикальніше. Ця історія мала б трапитися набагато раніше, з моменту 2014 року. І та увага, яка насправді змусила всіх прикувати увагу до Криму, до кримських татар, мала бути піднята з моменту появи там зелених цих чоловічків, які відкрили для нас про наш весь сором. Всю цю колосальну міць там і потугу, вашу, зокрема, маю на увазі про корінний народ. Це раз. Друге, мені дуже хотілося, щоб АТР і, власне, як і мовлення, і телебачення держави Україна могли б зайти на всі ті відсотки територій, особливо прикордонних, де в нас не було 28 років. Зокрема, їх не було і на прикордонних територіях Сходу, тому що культура була насправді чинником таким бутафорним, чому вони сюди прийшли. Я би хотіла, щоб ми коли приїжджали в Одеську область, ми не чули придністровське, російське радіо, телебачення і так далі, а чули мовлення держави Україна, починаючи з Чернігова, Волині, Луганщини і Одеської області. Зокрема, АТР. Дякую вам. Соломія Бобровська, народний депутат, фракція «Голос», і Дмитро Чкалкін, дипломат. Дякуємо, що були з нами. Дякую. А не перемикайтесь, усього за кілька хвилин дивіться Прайм Скрипін, гостею якою буде телеведуча Наталя Влащенка. Залишайтесь за ТР.